Як розпочати успішну справу, маючи лише декілька сот гектарів землі, про це нам розповіли у Ходорові. Відтак підприємство «Віналагро» у 2008 році розпочало свою діяльність. Заручившись з підтримкою земляків, у котрих агрофірма орендує землю, зараз господарство успішно вирощує зернові та технічні культури. На сьогодні ми маємо в обробітку 10,5 тисяч гектарів. Підприємство є велике, ми обробляємо, напевне, третину земель Жидачівського району. Вирощуємо ми такі культури, як пшеницю, ячмінь, ріпак, сою, кукурузу, також соняшник. Цікаве підприємство тим, що ми маємо замкнутий цикл, тобто ми маємо поля, які ми обробляємо, так, ми маємо свою техніку. І ми маємо свій елеватор, тобто зерно проходить повний цикл, так? Починаючи від поля, закінчуючи доробку його на елеваторі і відвантаження. Чимало праці потрібно для того, аби досягти високої врожайності і вийти на ринок не лише внутрішній, а й на зовнішній. Агрофірма щороку відвантажує понад 400 вагонів зерна, яке експортують у порти. Наш елеватор ємкістю 20 тисяч тонн зерна. Ми працюємо в режимі постійного приймання зерна і відгрузки. Також ми готові відгружати приблизно 400 вагонів зерна на протязі року з нашого урожаю тільки. За час днів у нас переходить 36 до 40 тисяч тонн зерна. Один рік у нас було 44 тисячі тонн зерна. Саме завдяки сертифікованому елеватору підприємство має змогу зберігати та продавати свою продукцію високої якості, а сотні працівників та техніки дозволяють забезпечити чималий врожай. Офіційно у нас в штаті 120 працівників. Крім цієї території елеватора, у нас ще є машино-тракторна бригада за 15 кілометрів тут в селі. Машино-тракторний парк налічує десь 50 автомобілів, комбайнів, тракторів для обробітку ґрунту, різних механізмів і пристроїв. На сезон ми наймаємо людей ще додатково. Порядка десь в сезон у нас працює десь 200 чоловік. Тобто сезон у нас збору урожаю починається десь на початку липня і закінчується десь в кінці жовтня. Якість зерна постійно контролюється, використовуються добрива. На підприємстві зазначають, що вітчизняні добрива хоч і поступаються у ціні іноземним аналогам, та все ж є не менш ефективними. Ми готуємо якісний насінний матеріал, який наше господарство сіє, а також суміжні господарства, зв'язані з нами. Для того, щоб отримати великий врожай, проводиться всілякий комплекс заходів, добавками мікродобрив при протруєнні насіння і різних елементів, щоб покращити якість насінного матеріалу. Різні є виробники українські, а також хто пропонує нам на ринку дешевші якісь ціни по їхнім, щоб економіка нормально. Хоч зміни до законодавства все ж далися в знаки, проте агрофірма є одним з найбільших платників податків у районі. А директор «Віналагро» зазначає, що саме розвиток сільського господарства є рушієм державної економіки. Сільське господарство зараз є локомотивом економіки України, і Україна займає одне з провідних місць в світі по експорту зернових завдяки сільському господарству. Є надходження і валютні надходження до бюджету України. І очевидно, що сільське господарство є одним з найбільших платників податків до бюджету. Ну, є деякі труднощі, звичайно, у зв'язку з недавніми змінами до законодавства. Це стосується спецрежиму по ПДВ. Однак є і деякі послаблення, це менше навантаження на нарахування при виплаті заробітної плати. На мою думку, в кінці сезону ми побачимо.